Перепрошую, що я вас турбую. Я хотіла вас спитати, ви завтра на рибалку не йдете часу, ні? Ідете, можна вже казати. А де ми будемо, що ми будемо, як ми? А ми нічого самі не знаємо. Ми прийшли до вас, щоб ви нам розказали, де ми будемо і що ми. Де ми знаходимося, що ми робимо. Ви ж тут господарі. Ми приїхали в Сагунівку. Розкаже вам Ілона Миколаївна все про це. Ніколи. Ні, чекайте. Нам екскурсія не по селу, нам екскурсія в світ української пісні. От ми прийняли заявку і не знали, як навіть виглядають. Хто це співає? Виконавці. Хто це співає? Ну чула я тільки, що хтось виводив. Хто? Соло, соло велико мій, пташі, пташі, нож моя. Наші баби, прабаби були і прадіди. Бо дивіться, щоб заспівати цю фразу, таке здорове, здорове дихання таке. Це ж треба тренувати, який там фітнес. Це сила, здоров'я і ось глибина, і ось наше здоров'я української нації. Тика пуста, терсада. Що чернява дівчинонька, той до сада. Що чернява дівчинонька, той до сада. І не їв би, і не пив би, а до тої чернявої полетів би. Але мушу, запалила чернява я серце й душу, запалила чернява я серце й душу, розпалила, аж палає, сама сіла на крилечку та й думає. Сама сіла на крилячку та й думає. Чи ти п'яний, чи ти спився? Що й у мене не красивою влюбився? Що й у мене не красивою влюбився? Я й не п'яний, не упився. Я ж у твоє біле листенько влюбився. Я ж у твоє біле листенько влюбився. Ти капуста, ти розсада. Що чернява дівчинонька, то й досада. Що чернява дівчинонька, то й досада. Ну, як не так у вас? Той досада! Так ви робите? Чернява дівчинонька, той досада! Да! Положення рота, це дуже важливо. Тоді звук виходить ідеальний. До тої чернявої полетів би!
чорнявої полетів би.